Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко. Дача, сад, огород, цветы. Сегодня у нас агрогороскоп по вашим заявкам. И он посвящен тем семенам, которые замачиваются. И вот момент, когда проклевываются эти семена, обычно их уже устанавливают в почву или же в какой-то другой материал. И далее уже работают как с рассадой. Так вот, вот такой у нас сегодня агрогороскоп для проклюнувшихся семян в январе 2023 года, время киевское. Начало месяца уже позади, это хороший период был. И далее у нас период будет вот в близнецах, у вас уже семена проклюнулись. Можно вот 3 числа после 6 часов утра укладывать в почву и 4 до конца суток. Далее наступает очень длительный период, когда нельзя. Это неблагоприятное время для того, чтобы продолжить работу семян. Это, знаете, это то же самое, что и работы с рассадой. Это и пикировка, потому что уже семена работают в полную силу. Это уже живой целостный организм, и в этот период, если его сожженный путь полнолуния, луна без курса, это время, стрессовое время, когда растения, то есть семена и уже росточек, они будут сбиваться, их программа будет сбиваться, и, естественно, вы недополучите урожай. И вот этот у нас неблагоприятный период будет длиться 5, 6, 7 и 8. Ну и только в начале суток, 9, а затем уже можно будет проклюнувшиеся семена ложить в почву. 9 после 2 часов ночи, 10 до 2 часов ночи, и затем перерыв 17 часов, после 17:30, после 18 можно уже 10 также укладывать семена в почву, почву грунт, 11 и 12 тоже можно эту работу выполнять. В весах далее 13, смотрите, у нас только луна зайдет в весы после 4 часов 57 минут, поэтому после 5, а лучше после 6 часов утра 13-го можно укладывать семена уже на почву грунт и присыпать почвой, а также 14-го. Затем, смотрите, у нас выпадает часть времени в весах и начало скорпиона. Это будет 15-го, переход Луны из 3-й в 4-ю фазу не используем. Но здесь у нас чистое время начинается с 16 часов. 15-го после 16 часов и до конца суток можно укладывать семена, проклюнувшиеся в почву грунт. И это можно делать все сутки 16-го. Далее 17-го у нас будет сокращенный период. 17-го с утра, то есть с начала суток до 16 часов, это самое позднее время, лучше до 15. Затем перерыв, потому что луна без курса, с 16 часов 27 минут до 19 часов 33 минут. И знак стрелец. Ну, у стрельца можно выкладывать семена, проклюнувшиеся в почву. Это у нас будет 17-е уже вечером, 18-го все 24 часа, 19-го постарайтесь это сделать до 11 часов. Но самое позднее 11:30, потому что дальше и луна без курса. Вечером у нас и Геката, и начинается, видите, сложный период черной луны. Очень хороший знак, но выпадает это время у нас 20-го, 21-го, 22-го и 23-го. Это и черная луна, и новолуние. Но вот можно 23-го после 23 часов наступает благоприятный период, и 24-го все 24 часа. Продолжаем рассматривать наш агрогороскоп. 25-го продолжится хороший период с 0 часов и желательно до 17 часов. Далее будет луна без курса с 18 часов 11 минут до 20 часов 48 минут. Я всегда даю запас времени для того, чтобы использовать самое лучшее продуктивное время. Так вот, 25 до 17 часов с 0, и далее можно после 21 часа до конца суток уже в Овне также выкладывать семена на то, чтобы проклюнувшиеся семена уже прорастали. 26 все сутки, 27 это будет период с 0 часов и до 22 часов желательно. Затем неблагоприятное время до конца суток — это луна без курса и переход луны 28-го из 1-й во 2-ю фазу. Стрессовое время не используется для того, чтобы использовать семена
для уже дальнейшей работы. Это очень сложный период. Зато 29-го можно все сутки работать с семенами, 30-го можно с 0 часов и до 7 часов утра, самое позднее. Затем начинается вот этот период Луны без курса и 7 часов 52 минут, и будет длиться до 10 часов 35 минут. Поэтому 30-го после 11 часов уже можно выкладывать семена в почву, а также 31-го все 24 часа. Вот такой сегодня у нас агрогороскоп для проклюнувшихся семян в январе 2023 года. Идеально, конечно, было бы сразу их посеять, но если вы не можете это делать, конечно же, замачивайте. А еще лучше, если вы собираетесь сеять в феврале и хотите проверить семена, возьмите по несколько семян, те, которые вы собираетесь сеять, замочите и проверите, будут ли они проклевываться или не будут. Иногда бывают старые семена, продают очень часто старые некачественные семена, и вы будете только терять время. Поэтому вот сделайте проверку, и сделайте эту проверку в январе месяце, и тогда в феврале у вас прекрасный результат получится. Ну вот, сегодняшнее видео у нас подошло к завершению. Его подготовили Раиса Горяченко, Александр Волик. Мы обязательно с вами встретимся в следующем видео. Мы его уже готовим. А пока вам желаем всего самого доброго, крепкого здоровья, мира и добра, и до новых встреч на нашем канале. Вітаємо вас на канале Раїса Горяченко «Дача, сад, огород, квіти». Миру та добра вам. А сьогодні у нас агрогороскоп для насіння, що проклюнулось, замочили, і воно проклюнулось в січні 2023 року. Час київський. Початок місяця дуже гарний. Це для тих, хто замочував насіння в грудні місяці. І ось є гарні дні, гарний період для того, щоб це насіння вже можна покласти в ґрунт. І далі присипати, і далі, щоб насіння у нас працювало, вже росло. І у нас ці періоди 1-го, 2-го дуже гарні, 3-го цей період уже позаду, після 6-ї години ранку, 3-го, 4-го вся доба. Далі перерва. Перерва, і вона зв'язана з тим, що це дуже несприятливий час для рослини, для насіння. Якщо ви замочили насіння, це вже початок життя рослини, це початок вашого врожаю, це фундамент, який ви закладаєте для того, щоб отримати врожай в цьому сезоні. Тому, будь ласка, оцей несприятливий період – це спалений шлях місяця, це повня, це місяць без курсу. Час, який не дає гарного результату, можуть рослини рости, але ви збиваєте програму повного врожаю, повноцінного врожаю. Будь ласка, цей період не використовуйте. Ідеально, якби ви посіяли на початку місяця, а потім вже вибирали далі періоди. Ми зараз до них йдемо. Ось такі гарні періоди можна використовувати. Лев у нас 2-га година ночі, 9-го завершується несприятливий час, а вже після 2-ї години ви можете вже насіння, ті, що проклюнулися, укладати на проростання далі, для того, щоб отримати гарну розсаду. До кінця доби, це 9-е число у нас гарне, 10-го ви можете до 3-ї години, навіть до 2-ї години, саме пізніше 3-я година вночі, а далі буде перерва, місяць без курсу, це збій програми, це дуже негарний, несприятливий час ми використовували, і збій програми, і рослина буде рости, але врожаю не буде. Але ввечері вже можна буде насіння, що проклюнулось, викладати в ґрунт. Ввечері це після 17-ї години і до кінця доби. 11-го та 12-го також можна 2 доби, це сприятливий час, коли можна викладати насіння. Далі 13-те, 14-те, але 13-го, дивіться, у нас на початку доби буде місяць без курсу, до 4-ї години 57 хвилин. Тому, будь ласка, після 6-ї години краще всього, 13-го, викладати насіння у вологий ґрунт, не поливати, у вологий ґрунт, присипати вологим ґрунтом і
трошечки-трошечки прижати так. 14-го Терези, і це теж гарний період для того, щоб насіння, що проклюнулось, укласти його в ґрунт. 15-го у нас випадає, тому що це перехід місяця з 3-го в 4-ту фази. І тут у нас перехід якраз о 4-й годині ранку, тому біля 16-ї години, після 16-ї години, 15-го і до кінця доби можна цю роботу зробити. А далі можна і 16-го укладати насіння, що проклюнулося. І далі йдемо у нас 17-те. 17-те у нас теж Скорпіон. День у нас буде розбитий, тому що з початку доби і до бажано до 15-ї години цю роботу зробити. Далі місяць без курсу з 16-ї години 27 хвилин. І до часу переходу місяця в інший знак, в 19:33, це перехід в знак Стрілець. Тому можна після 20-ї години ввечері 17-го можна знову ж таки займатися цією роботою. 18-го також можна працювати з насінням. І 19-го до 11-ї години ранку. Далі знову наступає такий несприятливий довгий період. Це період Гекати, період нового місяця, народження нового місяця. Будь ласка, не використовуйте не тільки для посіву, а і для того, щоб насіння, яке проклюнулось, викладати в ґрунт. Дуже несприятливий час. Дивіться, і місяць без курсу, і чорна луна, чорний місяць. То оцей час, бачите, Геката, дуже важкий час, він у нас дуже довгий. 20-го, починається 19-го після 12-ї години, 20-го, 21-го, 22-го та 23-го. А ось у нас ввечері 23-го, після 23-ї години можна вже використовувати для того, щоб викладати насіння, яке проклюнулось, у ґрунт. І це можна далі робити 24-го всю добу. 25-го йдемо далі, у нас теж буде трошечки перерва. І ця перерва буде ввечері. 25-го з початку доби і до 17-ї години можна викладати насіння. А далі з 18-ї години 11 хвилин до 20-ї години 48 хвилин у нас буде місяць без курсу. І тому після 21-ї години вже можна буде викладати насіння вже в овні. І 26-го можна цю роботу робити, 27-го, будь ласка, 27-го до 22-ї години, не пізніше зробіть цю важливу роботу. Далі у нас увечері місяць без курсу, 27-го, 28-го перехід. У нас місяця з першої в другу фазу, це випадає цей час. І вже 29-го, дуже гарний час, місяць Телець, можна викладати всю добу насіння. І можна ще робити 30-го до 7-ї години, саме пізніше, 7-ї години ранку. А далі буде місяць без курсу з 7-ї години 52 хвилин до 10-ї години 35 хвилин. А після 11-ї години 30-го, будь ласка, викладайте своє насіння в ґрунт, присипайте його ґрунтом для того, щоб використати сприятливий час і далі працювати з програмою, продуктивною програмою на врожай. І 31-го це буде вся доба можна використовувати для того, щоб викладувати насіння, що проклюнулось в ґрунт. Час відео добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горяченко та Олександр Волік. Бажаємо вам, щоб ваше насіння було якісним і гарно себе почувало, проклюнулось, і ви вчасно встигли все зробити. Не спішіть, будь ласка, в січні, якщо у вас північні регіони, просто зробіть в січні місяці перевірку насіння. І зробіть от такий час по декілька насінин, тому що зараз дуже багато продається насіння, воно чи пересушене, чи не достигле. І це насіння ви будете чекати, і весь сезон у вас буде, на жаль,
Вибачаюсь коту під хвіст, інакше це не скажеш, тому я дуже вас прошу, зробіть у січні місяці перевірку свого насіння і вже в наступному місяці, в лютому, ви будете знати, коли вам краще, чи замочувати насіння для того, щоб воно проклюнулося, чи може зразу вже його посіяти, чи в таблетки, чи в ґрунт, у кого який спосіб, хто до чого звик. І ви вже будете точно знати, що у вас буде гарний результат. І зможете, якщо щось не так, то ви обов'язково можете ще підкупити насіння. Час відео вже точно добіг кінця. Ми вам бажаємо здоров'я, бажаємо миру та добра. І щоб ваше насіння гарно-гарно проклюнулось. І була у вас здорова розсада. А із здорової розсади у вас був гарний врожай овочів. Будьте всі здорові!